Сільська не значить гірша. У селі Подорожньому Світловодського району за пару місяців відремонтували місцеву школу. Змін зазнали як фасад будівлі, так і внутрішні приміщення. Всі роботи обійшлись державі у майже 5,5 мільйонів гривень. На що витратили гроші і як це вплине на життя самого закладу, розкаже Яна Семенюк. Ремонтували школу кілька місяців. Спочатку планували лише утеплити фасад, замінити покрівлю, вікна, міжкімнатні двері і провести косметичний ремонт. Однак, узявши до справи, будівельники зрозуміли, через поганий стан 60-літньої будівлі роботи буде більше. І після її завершення вони на камеру ручаються за якість. Ми везде, на кожний квадратний сантиметр, кожний квадратний метр, везде ми його чистили, ґрунтували, штукатурили, шпаклевали, везде, обои клеились, везде. Все стены, ни один килограмм не расходовалось известковый раствор. Все водоэмульсионной и масляной краской, все покрашено. Тож і витратили майже на 1 мільйон гривень більше, ніж передбачав кошторис. Ці витрати підрядник взяв на себе. Результат старань вже оцінили учні школи і їх батьки. Оновлений спортзал своїм виступом презентували спортсмени із сусіднього села, що займаються хортингом. Спортсмени регулярно беруть участь у міжнародних та світових змаганнях. Попрацювавши у новому залі, констатують, їх колеги-новачки, що будуть тут займатися, завдяки новим умовам зможуть удосконалити свою техніку дуже швидко. У нас школа, спортивний зал більший, але нам тоді в ті часи нам не дозволяли займатися. І то ми росли в будинку культури там на сцені. Вмісто татамі, яке нам зараз вже подарували, то ми стелили штори, стелили штори і займалися там. А з такими умовами, я вважаю, тут можна і нас навіть перевершити. Подивитись, в яких умовах відтепер навчаються діти, завітав і очільник Кіровоградщини. Він пояснив працівникам школи та батькам учнів про особливості, які тепер ті мають. Адже в об'єднаній громаді, до якої належить Подорожнє, є ще одна школа, і місцеві побоюються, що відремонтований заклад тепер можуть закрити. Можливо, одна школа буде більш фаховою в одному напрямку, там буде сильніше, наприклад, математичний напрямок, а інша школа буде більш сильний напрямок природничий. І таким образом в конкуренції, в більшій пропозиції ми з вами виховаємо дітей, які під час незалежного зовнішнього оцінювання отримають високі бали. Якщо вони отримають високі бали, вони потім поїдуть в гарні вузи, вивчаться. І потім вже розумними людьми поїдуть і замість нас будуть краще працювати і робити ще красивішу нашу Україну. На завершення подарував школі комп'ютер. Всього у навчально-виховному комплексі Подорожнього нині навчається 111 школярів та 20 дошкільнят. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.